Вітаю, дорогі українці, дорогі люди. 9 березня 2022 року. Київ. День народження нашого пророка, нашого генія, нашого батька Тараса Григоровича Шевченка. Хто б міг подумати, що чергову річницю з дня народження Тараса Григоровича будемо зустрічати в таких умовах. Київ, який бомблять російські фашисти, наступають з усіх боків, блокують, намагаються знищити українську націю. Наш пророк, наш Тарас Григорович, сотні років назад писав і попереджав про цих клятих підступних москалів. Борімося, поборемо, за нами правда святая. І на оновленій землі врага не буде супостати, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі, і буде воля, і буде українська перемога. І ніхто не здолає нас, ні Путін цей йобнутий на голову, і ніхто інший, бо не народився ще такий, хто міг би нас здолати. Тому що за нами правда, за нами справедливість. Ми на своїй рідній землі, ми захищаємо свою землю, ми захищаємо своє майбутнє, ми захищаємо своє право. Право жити, думати, говорити і вирішувати свою долю. Тому ніхто, ніхто і ніколи не переможе українську націю. Ніхто нас не здолає. Я впевнений, що дуже скоро прийде час, коли на цьому місці буде, як завжди, велелюдно. Ви бачите, що сьогодні, на жаль, людей немає. Тому що в Києві бомблять. Тому що постійно повітряні сирени. Тому що ворог намагається, російський ворог, російський фашист намагається стерти з лиця землі наш Київ. Тому збиратися сьогодні велелюдно, великими натовпами дуже небезпечно. Тому що може прилетіти ракета і загинуть люди. Тому вперше на моїй пам'яті, от я в Києві живу із 1990 року, 32-й рік. Вперше на моїй пам'яті, 9 березня, біля пам'ятника Шевченка, у Києві, в центрі Києва, немає людей. От до чого цей кремлівський шизофренік довів. Що ми, українці, не можемо прийти і вклонитися в пам'яті нашого Тараса, щоб не нарватися на ракетно-бомбові удари російських фашистів. Але ця чума пройде. Цей час пройде. Головне вижити, головне вистояти, головне перемогти. І ми ще обов'язково прийдемо сюди, всі. Мільйони людей прийдуть до Тараса, вклоняться і подякують йому за пророчі слова, за те, що бачив цих клятих москалів одразу. Не буде, ніколи не буде українцям щастя з москалями. Ніколи ми не будемо братами, ніколи ми не житимемо в мирі, тому що сотні років вони воюють проти нас з однією метою – знищити українську націю. Але за сотні років їхньої війни москалів проти України ніхто не знищив.